нормально, да? Что-то мне звездал. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня в гостях «Комсомольской правды» победители проекта «Битва хоров» канала 1+1 Вероника, Юлия, Александр, Яна и звездный тренер Руслан. Ой, так дякую вам, що ви почали з хористів. А ми ще маємо... З Новим годом, з прошедшими праздниками. А ми всіх хочемо привітати з Новим роком. Давайте хором, 3-4. З Новим роком! Хочемо привітати всіх з Різдвом Христовим. Христос народився, побажати всім величезного щастя, здоров'я. Це просто всі українці, ми маємо такий внутрішній рейтинг, я навіть відслідковувала в інтернеті. Всі українці завжди один одному бажають щастя, здоров'я. 3-4. Щастя, здоров'я! Бачите, як ми хором навчилися розмовляти. У нас чик, і ми синхронні. Ну, поїхали, вопрос от читателі. Перший вопрос від Марини, міста Київ. Дорогенькі наші левенята на чолі з Русланочкою. Щирі вітання з блискучою перемогою. Розкажіть кожен, яка перша думка майнула у вас саме в ту мить, коли вас оголосили переможцем? Чи очікували? Чи були, можливо, якісь знаки, щось таке містичне, що... Я дозволю собі прокоментувати, потім ну, всі наші скажуть так само. Дуже коротко, давайте люди, щоб ми не змучувалися, щоб люди не втомлювалися. Перш за все, мені хотілося б відповісти тим людям, які в інтернеті ще дозволяли якісь речі з приводу того, що, мовляв, ми всі знали, і що все це було якимось чином ну, сплановано наперед. Мені хотілося б до вас звернутися, чи публічно можна розривітися так, щоб пів країни дивилося, як ти ревеш в ефірі. І при тому ще й впасти, ще й накрити лице волоссям, ще й фактично. Взагалі, реакція в нас, я не знаю, я вас навіть не бачила в цей момент. Я нікого не бачила в цей момент. Коли сказали, що переміг Львів, я навіть не хочу вам розказувати, що було до того, як нам сказали, що переміг Львів. Які в нас були нерви, ми закривали вуха. Ми один одного заговорювали, щоб не чути, якщо щось, що скажуть не Львів. Ми один одному почали, ми почали молитися знову, як завжди традиційно. Анекдоти почали розказувати. Тобто ми все робили, для того, один одному постискали руки. У мене була така сама ситуація, як була на Євробаченні. У мене на Євробаченні теж була така реакція, що я так втиснулася в руки своєму менеджеру, що в нього до сих пір шрами на руці залишилися. Це от така реакція, коли ти боїшся, переживаєш водночас, і ти реально от боїшся почути не те. Коли я почула Львів, перше моє слово, я сказала, не може бути. Люди, я вам клянусь, це перша думка. І від цього я впала, на підлогу я впала, я не знала, як себе поводити. Чесно, от перший раз людина, яка стільки вже років публічна, не знала, як себе поводити. І я не стидаюся цього. Я не стидаюся, що я плакала. Я не стидаюся те, що моя реакція була незрозуміла навіть мені самі. От і все. Ну, сказати, що я була щаслива, це нічого не сказати. І я можу вам сказати, що коли я почула місто Львів, я дуже-дуже-дуже сильно повірила в велику справедливість. Чесно вам скажу. Бо мені здавалося, що як музиканти, як люди, ми так виклались на цьому проєкті. Всі знають кулуарно, за лаштунками, скільки ми просто зробили надлюдської роботи. І як музиканти, і як люди, підкреслюю. Дуже багато говорили мені, навіть після перемоги на Євробаченні, кажуть, ну, Руслана, ти вже заслужила з огляду навіть на те, скільки ти пахала. Ну так, тоді говорили по-робочому. Дійсно, Бог дуже багато дає нагороди, якщо ти дійсно пройшов важкий шлях. Не бійтеся, музиканти, проходити важкий шлях. Не бійтеся робити те, що ви хочете, як люди. Те, що ви хочете заспівати, навіть якщо всі радіостанції світу вам скажуть, чи всі шоу світу скажуть вам, що так не треба, або так не можна, робіть це. Бог вас почує. І Бог вам потім дасть все, що ви хочете. Дякую. От тепер наші все сказано. Ні, краще, щоб ви говорили. Да, ви по-своєму кожен. Ян, давай. Ну, мені, наприклад, до сих пір не віриться. Я до сих пір ще не усвідомила всю серйозні ситуації. Ну, так само були дуже сильні нерви і переживала. Але зараз дуже щаслива. Реакція була неконтрольована, хоча ми, ну як, ми дуже хотіли і я очікувала, що ми переможемо, але все одно це було неочікувано. Як би там не було, ми дуже сильно переживали, бо ми дуже багато роботи для цього зробили, для того, щоб почути місце. Вероніка, згадай нашу розмову на сцені, ще, ну, за якийсь там час, да, коли всі три хори поставили і почали запитувати.
Вероніка на мене дивиться такими очима. Ну, якби вона йшла на дно, а я ще з корма Титаніка ж так діставала би її, як Леонардо Ді Капріо. І вона на мене дивиться і каже, як ти думаєш? Я кажу, Вероніка, а як ти думаєш? Ну, по-інакшому ж не можу. А хіба може бути по-інакшому? Оце наша з нею розмова була на сцені. Буквально, як три кори всі поставили, вона на мене дивиться і каже, що ти скажеш? Чи я тебе перша запитала, я не пам'ятаю. Мы верили в победу, что сказать. Конечно, мы очень старались, мы очень много работали, мы постоянно совершенствовались, мы не хотели делать банальные вещи. Мне кажется, мы заслужили эту победу в любом случае, потому что так как мы работали, наверное, никто не работал. Мы все время старались переделывать то, что нам не нравилось. Ну, Руслана этот процесс мы зробили в 5 разів більше роботи, ніж інші хори. Інші хори отримали, заспівали, і да. А ми постійно в наших експериментах, доробках, переробках, все, і вони робили на 5 разів більше роботи, ніж це було по умовах навіть самого продакшена для інших команд. Ми дуже дякуємо. Даже такой случай был, наша репетиция посещал Рубен Толмачев, и одна из первых репетиций, он пришел и послушал нас, за 2 часа работы мы уже пели наше произведение от начала до конца, и он очень удивился и сказал, ребята, вы действительно молодцы, берите за следующее произведение. Ну, то есть такие ситуации были, у нас довольно профессиональный коллектив собрался, у нас 12 из 15 человек, то есть имеют музыкальное образование. Ну, це, звісно, нам дуже допомагало, тобто це зіграло свою роль. Крім того, що Ростік з «Голосу країни», Вероніка з «Голосу країни», Янка брала участь у дитячому Євробаченні, Юля вчиться в цьому... Ну так, що ж ти мені розказуєш? Глієра, Сашка теж. Це професійні вокалісти, вони мають справу з професійним вокалом, все як має бути. Я теж до сих пор не можу. А Саша зовсім согласен. Я совсем согласен, я согласен, и я очень доволен, что и рад, и что наконец-то в моей жизни, в моем житті щось сталося диво, що я потрапив саме в хор, що мене взяла Руслана. Для мене це диво, тому що я, як і всі інші звичайні люди, ходив на кастинги, мені завжди казали ні, тернистий шлях, як Руслана каже, це дуже довгий шлях вокаліста, ти завжди приходиш і то не підходиш, то ще щось, то вроді підійшов, а потім знов тебе кажуть, ні, вибачайте, вас не взяли там на той чи інший конкурс. І це перший мій такий конкурс, в якому я... Все сталося, як ти хочеш. Я перекладаю. Я познаю вас уже, ребята. Інтересний момент. Такого, що прям біяли, немає. А ми ще... Ми ще так на люди не виходили. Ми поїхали ж на Майдан, тільки після цього заспівали одразу після перемоги. Це зразу був публічний виступ зі сцени. Причому стояло всього-навсього 4 мікрофона. Ледь-ледь якось там підзвучені, і наші молодці, без настройків, без нічого, просто спокійно заспівали. По першій ночі, так. Легко заспівали, причому всі твори з переляку, які були на проєкті. У нас такий кураж був, що ми вже... Ми би пєли всю ночь. Я хочу сказати своїм хористам, хочу їм сказати, що насправді ейфорія – це дуже миттєва штука, і фактично... Якщо ми професіонали, то фактично професіонал, він одразу відмовляється від стану ейфорії. Він розуміє, що найскладніше, Саша, тільки зараз і починається. Я можу це сказати з власного досвіду. Яка я скакала в Стамбулі щасливо, думаю, напевно, найстрашніше позаду. І от зараз я відмотую 10 років назад, тому що рівно 10 років назад ми перемогли на Євробаченні. Це якраз був 2004 рік. І от фактично вже 10 років нашій перемозі, і я відмотую от зараз ці 10 років, я можу вам сказати, якби я тоді знала, що мене чекає таких 10 років, може я б навіть і не поїхала на Євробачення. Саш, чесно, от як правило перемоги, вони несуть на собі величезну відповідальність. Перша,
ти сам собі потім говориш, я нижче цього не можу. Не маю права і не хочу. Да, не можна. І не тільки на публіці, ти сам собі це говориш, а це найстрашніше. Ще на публіці якось можна там, ой, ну ви знаєте, от так от виходить, а так не виходить. Але сам собі в дзеркало ніколи вже не скажеш. Тому я зразу вас попереджаю, щоб у вас не було розчарувань, що найскладніше тепер почнеться. Ми готові. Було багато вопросів, що далі? Проект закінчився, плануєте ли ви з Русланом як-то допомагати ребятам реалізовуватися? Може бути, будете продюсувати цей же хор? Може бути, якийсь проект новий задействуєте їх? Що далі? Я вам хочу сказати, перш за все, ми всі маємо так само сказати, давайте я буду завжди відповідати там на початку. Хлопці, дівчата будуть доповнювати, щоб в нас була така дійсно спільна думка. По-перше, я не доміную над ними, і це найголовніше. Ми всі разом приймаємо рішення. Тобто в нас і була командна робота. Навіть я, якщо приходила з своїм рішенням, так чи інакше, як правильний диригент, це той диригент, який подивиться в очі своїм хористам і побачить, що їм це подобається. Це правильний диригент. Ніколи диригент не буде нав'язувати, якщо хору не подобається, якщо не органічно, не властиво і так далі. Весь проєкт я шукала в них цю органічність, і весь проєкт я хотіла, щоб вони залишилися собою в першу чергу. Можливо, ці справжні речі нас всіх зворушують, і воно так і має залишатись надалі. Ми тільки разом маємо прийняти рішення. Такої наради в нас ще не було. Ми, от як роз'їхалися, ми тільки домовилися про те, що ми одне ціле, і попри все, ми при всіх життєвих ситуаціях ми залишимося одним цілим. Ми один одному будемо допомагати, я абсолютно в цьому не сумніваюся. Я абсолютно не сумніваюся, що кожен з них в першу чергу, це я важливо і дуже підкреслю, кожен з наших хористів має право на сольну кар'єру, в першу чергу. І я дуже знаю, що вони хочуть сольно реалізуватися. І це для них важливо. Чесно вам скажу, це навіть одна з причин, чому вони йшли на цей проєкт. Вони йшли як продовження і як стимул, і як хоча б якийсь вихід в своєму сольному, індивідуальному потенціалу музичному. Якщо зараз не помітити цей потенціал і не дати можливість їм сольно реалізуватися, це вбити їх, ну і заставити їх, а давайте просто співати хором. Ви цього не передбачали, але тепер так буде, бо ми як хор виграли все. Тому на перше місце я ставлю їх сольну реалізацію. Хорова реалізація буде, очевидно, ситуативна. Я думаю, що це правильно, і я не хочу зайвих обіцянок навіть давати наперед. По-перше, це буде залежати від того, що хорове мистецтво вимагає величезної праці. Щоб хор звучав, і ми вже це знаємо. Це величезна праця. Індивідуальному артисту підтягнути себе нема проблем. Півроку хорошої, дійсно, такої паханини, і ви можете виходити і змагатися навіть за кордоном, без проблем. Хору треба набагато, от помножити це на 15 тепер, 15 індивідуальностей, які от зараз я після перемоги, я перше, що їм сказала, я сказала, мені недостатньо того рівня, який ми маємо. Навіть пожартувала в кулуарах, сказала, ви ж розумієте, що, ну, як то кажуть, на проєкті були одні вимоги, а в професійному шоу-бізнесі будуть інші вимоги. І ніхто не буде питати, з якого ви шоу прийшли. Ви встанете в один рівень, зі всіма зірками, і там прийдеться боротися вже і конкурувати реально з серйозним музичним продуктом. Тому я можу тільки проанонсувати на сьогоднішній день, що особисто я домовилася про співпрацю з Михайлівським собором, який наш хор дуже любить, в який ми пішли напередодні, заспівали «Щедрик» і отримали благословення. Для нас це було дуже важливо. Тому особисто я можу сказати, як перший крок, який я сьогодні з конкретного говорю, це, до речі, і вони ще не знають, сам хор про це не знає. Я їм і всім анонсую, що була розмова, і ми домовилися з Владикою, що Михайлівський собор з великою радістю зробив спільно з нами такий проєкт. Тобто ми будемо обов'язково записувати і знімати одну пісню в Михайлівському соборі. По-перше, це унікальний храм. По-друге, це унікальна акустика. Кожен хор мріє, вважає за щастям зробити, здійснити запис саме в стінах Михайлівського собору. Хай от наші підтвердять, як вони співали «Щедрик», які в них були відчуття, що ви відчуваєте, коли ваш голос стає чистий, прозорий, як просто, як, не знаю, як струмок навесні. Повірте, це для музиканта, для вокаліста
Я навіть не можу вам це відчуття передати, коли всі голоси в храмі стоять просто чистими. От, це я можу вам з конкретики сказати, те, що я вважала потрібним на це запитання. Тепер кожен з вас, що ми будемо робити далі? От якраз і Яну, і Вероніку, і Юлю це стосується, і Сашу, вони всі з претензією на сольну кар'єру. Да, да. І в наш Ростік є, і в наш Коля Бобрик є, в наш Олег є. У нас дуже багато. У нас, я, напевно, більшість в хорі у нас сольники. Дуже сильні. І вони вже мають, до речі, свою діяльність, і вони вже концертують, вони мають свій репертуар. Я думаю, що якщо буде достойний продукт, який ми порадимося і зрозуміємо, що ми маємо зробити, що ми хочемо зробити. Ми хочемо, Вероніка, нам не дає спокою григоріанський хорал і проект «Енігма». Нам дуже не дає спокою. Я тобі підказую. І якщо ми всі разом зрозуміємо, що ми хочемо, то ми зробимо. У нас хороші тенори. Ми можемо дійсно трошки конкурувати з григоріанським хоралом. У нас по голосах є можливість просто бавитися, і в нас хороші дуже яскраві тенори. Насправді, збереження колективу – це досить важкий і тривалий процес, тому що 15 людей, які мають своє життя, свої сім'ї, проєкт нам давав можливість бути колективом. Ми проживали всі в одному місці, а зараз ми роз'їхалися і... Напевно, нам треба зрозуміти, наскільки ми готові зараз залишити все, щоб займатися колективом. Довольно сложно, потому что у нас все, как бы, вот Руслан сказал, сольники, и помимо этого мы еще и в разных жанрах работали. Кто-то поет поп, кто-то академ-вокал, кто-то джаз, кто-то народный. И это все совместить было довольно трудно, но когда мы вот это совместили, это и стало нашей фишкой, собственно говоря. Потому что разные голоса, разные тембры голоса, ну это как-то так сыграло, даже в какой-то мере стало нашим преимуществом. Мы просто не были однообразны в течение всего проекта, и все фишки. Мы экспериментировали. Мы экспериментировали, и каждая песня дуже... чудово вийшла. Скромно сказав Саша. В останній пісні я не здався без бою. До речі, я би дуже хотіла теж відповісти прихильникам Вакарчука і класичної версії, тому що там різні так само були думки з цього приводу. Одні сказали, що не впізнати пісню, інші сказали, і не буду говорити, що. Я хотіла поєднати молитву, класичну молитву, як це виконує завжди академічний хор, класичний, з роковою піснею Вакарчука. Причому на початку ми дозволили собі таку теж автентичну інтродукцію, залишивши тільки слова Вакарчука і переробивши повністю мелодію. Тобто ми фактично дозволили собі перший куплет змінити на автентичну манеру. Тобто важливо було показати хор в трьох різних манерах. Автентична, класична і рокова. А вопрос о кастингах. Также было много вопросов. Сложно ли было проходить? Поделитесь опытом. И еще вопрос. Планируете ли вы принимать участие еще в каких-то подобных телепроектах? Или все, на этом уже хватит и будете работать сольно в одном направлении? Пока трудно ответить, потому что не знаем, что впереди нас ожидает. Все может быть и другие проекты. Но на сегодняшний день мы хотим продолжать работать в этом русле, помимо того, что мы занимаемся сольно. Да не стыдайся, кажи все. Нет. Идите на кастинг, я вас отпускаю. Я вас отпускаю. Пока мы, знаете, мы немножко устали работать в этом режиме. Нам нічого не заважає. Послухайте, от я навіть, у нас же зараз онлайн так само, правильно, дивляться. Я навіть не боюся говорити, дивіться, нам зібратися в колектив і зробити потужний проект нічого не заважає в будь-який момент. Наша енергетична нитка, вона так натягнулася між нами і так зав'язалась прочно, що якщо я завтра їм подзвоню, і навіть якщо місяць пройде, вони всі будуть в цю крапку, в це місце, сядуть і вночі запишуть, бо в нас вже відпрацьована схема. У нас відпрацьована схема, коли вони знають, що за 5 хвилин їм треба зробити все. І костюми, і заспівати, і все. І це не тому, що... Це тому, що от постійно було бажання зробити все по максимуму і показати: люди, музиканти, не стидайтесь робити по максимуму, не обмежуйте самі себе, дайте відірватися фантазії, не рахуйте гроші, чи ви їх заробите, чи ні. Дивіться, ми що, рахували гроші. І я навіть не боялася, і ми вкладали, і вони вкладали, і я, ми не боялися, не рахували.
І навіть в таких випадках Бог тебе нагороджує, бачиш, що ти навіть не думаєш про гроші і готовий сам їх вкладати. А тобі вже потім нагорода прийде за це. Тому я за те, щоб вони йшли сольно реалізовувались. Я особисто за те, щоб вони йшли на інші кастинги. Я хочу, щоб вони йшли навіть на «Голос країни» далі. Хай пробують все, хай йдуть. Але я знаю точно, що це навпаки додасть колективу, їх індивідуальний розвиток додасть. Вони будуть ерудованіші, вони будуть сильніші. Ми зможемо і в хорі, в тому числі і сольно іноді хочеться поспівати, і дуетно, і квартетно. Тобто це нормально і це добре. Чим вони будуть сильніші, тим буде сильніший колектив. Кстати, о деньгах. Уже рішили, на що потратити цей виграш? Ми так само, оскільки на всіх, а ми зараз всі мають так само про гроші сказати, це дуже важливий момент, бо я і думки знаю тільки частково. Ми зробили так, якщо ви знаєте, я імпровізовано, як, це не було, це був крик душі. Звичайно, ні з ким ні про що не домовилися, в ефірі я сказала, що давайте ми поділимося з Донецьком. Це справедливо і це важливо, і з огляду на багато речей, що музика в стані знімати багато конфліктів і об'єднувати людей. Це просто кожен музикант на моєму місці в світі скористувався би такою нагодою, повірте. Я не знаю музиканта, який би соціально не зайняв би активної позиції, знаючи проблеми, знаючи конфлікти, не спробував їх зняти шляхом музики, шляхом позитивних речей. І я імпровізовано це зробила. Звичайно, наш хор про це не знав. Тому щоб їм було не образливо, щоб вони знали, що так чи інакше їх доля, скажімо, залишиться для них, як то кажуть, нерухомою, то свою половину вони вправі отримати, і вони її отримають, і вона буде між ними поділена в чесній пропорції. Іншу половину ми запропонувала, щоб отримав Донецький хор. Вони зараз приймають рішення і повинні дати остаточне своє підтвердження. Тобто вони від нас таку пропозицію отримали і на сцені, і після сцени, звичайно, ми звернулися і до Злати Огнєвич в тому числі. Наскільки я знаю, принципових там аж дуже заперечень немає з їхнього боку, але вони ще, ну так, публічного підтвердження вони нам ще не дали. При цьому я вважаю дуже нормально, що я залишусь без будь-якої претензії на грошовий виграш, тому що в першу чергу, як музикант, я вже зробила крок тим, що я запропонувала це Донецькому хору. Очевидно, це якась там та частка, можливо, якою ми мали би якимось чином розпоряджатись. А свою частину вони заберуть, як це вже вирішиться остаточно. Тобто це була моя пропозиція, щоб він пішов на їх індивідуальний розвиток, і це буде правильно. А якщо ми захочемо як хорова одиниця щось робити, я думаю, ми знайдемо можливості, ресурси. Я навіть сказала деякій частині хору, що якщо ми хочемо дійсно зробити круту річ, вона має бути крута не за рахунок капіталу вкладень. Це музиканти завжди знають, як написати таку річ, яка і без грошей стане хітом, повірте. Ребята, ви думали все-таки, все це хорошо, да, на якісь проекти. Наверняка у кожного з вас є якась мечта. Хто-то хоче куди-то поїхати, хто-то там щось приобрести. На що потратити? Може бути, по очереді, давай. Ми, якщо чесно, не думали про те, що ми будемо ділити ці гроші між собою. І ми, в принципі, дуже багато спілкувалися на цю тему. Після того, як приїхали вже додому між собою. І ми, в принципі, прийняли одне виважене рішення, що ми ці гроші не будемо ділити. Ну, принаймні, зараз ми маємо таку думку. Для того, щоб пустити ці гроші на той продукт, який ми, якщо ми будемо його робити, то ми пустимо ці гроші на цей продукт. Тобто на далі розвитку. Ми хочемо продовжувати роботу. Для нас це інтересно. Кожен ділить гроші, як він думає, а ніхто не задумується про те, скільки Руслана вклала в нас емоцій, облишмо. Недоспаних речей. Це деталі. От, і ми вважаємо, що правильним рішенням було б не ділити ці гроші, а пустити їх на спільний проект з Русланом, якщо такий буде.
Якщо Руслана согласиться. Там мене вдома агітувати не треба. Я розумію, я за те, щоб... От бачите, ми просто маємо всі разом зібратися і спільне рішення прийняти. Тоді, коли команда сама визначиться, як буде, я ж вам даремно сказав, диригент дивиться в очі своїм хористам і бачить, що вони хочуть. От як тільки вони скажуть, що вони хочуть, це буде максимально правильно. Причому, бачите, ми вам абсолютно куларно викладаємо все, як є, тому що, ну, якби ми зараз говорили, там, це було б нечесно, у нас частина, більша частина хору у Львові, і вони зараз не присутні, тому ми не можемо від їх імені говорити. Янка, говори. Ну, коли ми йшли на проєкт, ми, в принципі, не знали про грошову винагороду, і вже коли ми були на зйомках, напевно, ми почули від слів ведучого Юрія Горбунова, що є приз. І, в принципі, я і до сих пір не думала про те, на що я буду тратити ці гроші, якщо вони мені дістануться. Ну, я згодна з Веронікою, у нас була розмова. Ми йшли не з грошами. А гроші це? Арам інтересується, чи на журі постійно підкармлювали конфетами, щоб ходити на ваш раціон і була ваше любиме командне блюдо. О, я зараз боюся навіть говорити. Ох, наш раціон. Я боюся про салатики говорити. О, можна я скажу, народ, ви точно погодитесь, у нас є улюблений хліб. Гарячі випічка. Молочко, яке ми приїжджали. В нас от є от кисломолочні продукти, там не будемо марки називати, і хлібчик такий, але він має бути теплий, свіжа випічка. У нас там є недалеко від готелю, де ми всі були, ми туди їздили, і я привозила їм гарячий хліб, вони страшно це любили. Це був темний хліб, така випічка дуже... Ще вони любили такий з маком, рулетик дуже обожнювали. Ну все, далі. Ну це точно не любили. Це таке було, що святе. Булки на фігурі не відложились? Ви знаєте, ми стільки танцювали, стільки репетиції. Пахали, м'яко кажучи. Можна було пакувати все підряд. Точно не переживали. І я, до речі, ні, я перед фіналом тільки сказала, похудати, і там дехто з наших похудав, і то так половина і залишилася. І так половина залишилася. Тобто люди над собою зробили надзусилля, там по 5-7 кілограм позлітало. І це люди реально впахали, повірте, це ух, величезний респект. Величезний. Просто не хочу говорити, ми знаємо, хто це. Але повірте, зараз ці люди ой, виглядають дуже гарно. Хоча це, так? Да? Але була перевтома в тому числі. І в нас були випадки, коли в нас перед одним ефіром були дуже сильні і отруєння, і люди повзали буквально в розумінні цього слова. І перш за все, всі перенапруги і нерви б'ють по шлунку і шлунку. І зв'язки. Ну, зв'язки, то, що вони нас відмовили, це вже так ясно. Тобто ви виходите, а у вас немає ні голосу, шлунок не працює, вас тошнить, крутиться голова, ви готові впасти. У нас Машка впала в обморок один раз. У нас просто одна дівчинка впала в обморок перед летить сном, пам'ятаєте? Ну, збирались всіми силами, йшли виступати, надо було збирати. Просто коли ти виходиш на сцену, забуваєш. Перепрошую, з нами на контакті Ліда наша з хору і пише: «Молодці, я за хор назавжди». От, майже нормально подзвонити. Це для мене. Ліда, зараз ми її спитаємо, що вона хоче. Хто там за хор? Яка там появилась, яку плануєте наблюдати? Садіться. Ліда, ти зараз з нами на прямій лінії «Комсомольській правді». Кажи щось, привітайся зі всіма. Привіт усім! Привіт, Ліда! Лідочка, пиши нам все, і ми будемо так само озвучувати твою думку. Ти знаєш, давай, цим-цим, я тебе люблю. Па-па. Цяу. Традиція у нас була, ми збирались, брались за руки, молилися. Так, це найбільша традиція. І це, до речі, не було показуха, ми так тікали від камер. Якщо хотіли нас зняти для щоденника там, чи для якогось репортажу чи сюжету, ми навіть намагалися уникнути, тому що це не можуть бути речі, як розумієте, да? Це наші внутрішні речі. І... Це дуже допомагало, ми так друг другу в очі дивилися. Ну, бо коли ти, коли багато людей беруться за руки, от чому такі сильні ці живі ланцюги? Коли люди беруться за руки, це передача енергії, просто такої чистої енергії. Ніхто ніби ні в кого не бере, а ніби всі віддають, і за рахунок цього величезне коло, обмін енергії. Ми завжди в коло вставали. Від Марти питання до Руслани. Від моєї мами? Так.
Від Марти. А, від Марти, я почула від мати. Я думаю, мама моя. Мамочка вже мені дзвонить. Такий вчин. А от, до речі, моя мама тільки так, вона і має можливість запитати, щоб ви знали. Мама не має можливості зі мною спілкуватись нормально. Так, питання таке. Доброго дня, я дивилась проект «Битва плагів» і хотіла почути ваші чесні відповіді. Як ви ставитесь до творчості Гаріка Кричевського? Чи правильно, що люди, які співають шансон, стають хоровими тренерами? А, по-перше, ну я візьму на себе відповідальність, відповісти добре, щоб не було ніяких заперечень. Я зроблю це максимально дипломатично. Будь-який музикант публічний має право стати зірковим тренером. Це є концепція каналу. І не залежить від того, яку він має кваліфікацію в хоровому мистецтві. Тому що, ну давайте не будемо лукавити, всі дивляться проекти через популярні обличчя. От і все. І навіть якщо ми поставили би там надзвичайного хормейстра, які були на проєкті, вони заслуговують так само на публічну подяку, я би просто від імені всіх хорів набралася от зараз такої пропозиції, подякувала всім хормейстрам, які працювали. Це були дуже професійні люди, в тому числі і наш хормейстер Юра. А як нашу Юру прозвучала? Маслянка, да. От ми Юрій Маслянкові дуже хочу подякувати. Маслянка, Маслянці. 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 Напишіть, Юра Маслянка, ми тобі дякуємо. Юра, отак. Привіт. Юра, привіт. Бо це люди реально такі, знаєте, ну вони чорнову роботу робили, дуже сильно чорнову роботу робити, але залишилися за кадром. Для того, щоб зоряні тренери мали можливість вийти і зібрати аудиторію в ефірі. Це правильно. І в Гаріка є величезна аудиторія. І це нормально. І в нього хороший шансон. І він львів'янин. Я його знаю щонайменше 15 років. Більше того, Гарік мій друг особистий. Я дружу з ним. Тому я б дуже зраділа, коли я його побачила на проєкті. Я взагалі зраділа всім тренерам, які були на цьому проєкті. Всі хороші були тренери. І однозначно, що я перше, що я зраділа, це коли побачила Іру Білик. Ну це була моя найбільша подруга. Як ми з нею тішилися на проєкті, повірте, і вона перша мене привітала. Вона перша мене привітала. Чудово, я зараз знайду цю смс-очку, я вам прочитаю, бо вона настільки емоційна, і Іра мене дуже сильно привітала, я їй дуже-дуже вдячна. Я тіше жалилася, коли побачила Олену Скрипку, я знала, що це буде здорова конкуренція в форматі автентичної музики. Я знала, що, звичайно, Вінниця нам Вінниця була. Ух, ми точно Вінницю боялись. От я вам гарантую, не один хор ми так не боялися, як Вінницю. І боялися Харків, бо він був дуже енергетичний. От два напрямки, скажімо так, з мого стилю, що я переживала це. Автентична традиція, да, то, що я завжди використовую гуцульський фольклор, да, і я знала, що Вінниця точно щось, і Вінниця показувала. Дуже не вистачало Вінниці в фіналі. І Харкова не вистачало в фіналі, попри все те, що ми поважаємо ті хори, які вийшли в фінал, нам особисто не вистачало енергетики Харкова. І Харків завжди був з нами. Ці малиші, вони якось гуртувалися, і Артем, до речі, з нами поїхав навіть на наш флешмоб імпровізований в Михайлівському соборі за добу до фіналу. Артем був з нами, він як бітбоксер дуже професійний, він виконував з нами щедр. І Харків з нами поїхав на сцену Майдану одразу після перемоги. Харків одразу був з нами. І Вінниця була одразу з нами. Ми от разом, якщо ви хочете знати, які хори святкували перемогу разом, то це був Львів, Харків і Вінниця. Ми разом в готелі зібралися і святкували. От, так що те, що був Гарік, і те, що було, всі були. І Злата була дуже актуальна на проєкті з огляду на її участь і величезний тонус як музиканта. Вона в хорошому, вона в прекрасній зараз формі як музикант. І вона чи не одна з небагатьох, хто... От вона дійсно така, як ми говоримо, шаріща в музиці. Вона дійсно рулить і шарить. От вибачте, візьміть в лапки, це сленгові речі. Але... Зараз Іра знайду. Гришко. Ну, Гришка я взагалі дуже боялася, бо я знала, що це вийде і реально це людина від класики. Тобто є для хору дві стилістики, в які можна бавитися. Три, перепрошую. Це автентична стилістика, це класична стилістика і це рокова, так званий жанр сучасних мюзиклів, рок-опер і так далі. От три напрямки, які ми точно знали, що треба переживати. І от якраз Скрипка був в цьому напрямку, Гришко був в цьому напрямку, як тренери, і Злата. Тобто це люди, які дійсно могли нам, от як тренери, особисто мені, як тренери, могли зробити конкуренцію. А Гарік, він друг.
Гарик друг і класний друг. І отакий друг. Боже, скільки ми з ним вчили ту пісню. Пам'ятаєте, він на Орсон ніяк не міг вступити? Гарик англійською, який співає, люди. Гарик, зроби англійською мовою трек, я тебе благодарю. Це так круто. Це так круто, це так весело. Так, зараз знайду від Ірі смс-очку. Ви поки говоріть те, що ви думаєте. Так, від Людмили питання до учасників хору. Так, скажіть, будь ласка, коли ви йшли на кастинги, знали вже, хто буде тренерами хорів? Це у нас дуже цікаво. Дуже цікава історія. Ми узнали про те, що Руслана буде тренером Львова буквально за пару днів. За пару днів, так. Тобто, ізначально ожидався другой тренер, і, в принципі, то, что тренер в итоге поменялся, мы очень этому обрадовались, потому что мы безумно любим нашу Руслану. И, в принципе, еще с детства у меня все диски, и когда я узнала, это было очень круто. А остальные участники что? Да, у нас планувався зарубіжний тренер, и просто так склалося, що в них не складалися графіки, і тому було прийнято рішення змінити тренера. І я дізналася особисто за день до зйомки, що буде Руслана. І для мене це було просто якесь, знаєте, диво. Чесно, тому що Руслана цього не знає. У мене вдома, у мене просто дуже довго йде ремонт. І у мене стіни розписані ім'ям Руслана. Мамочка! Так. Да. Це просто настільки для мене кумир був з дитинства. Не знала, ти мені перший раз питаєш. Не знала, так. Да. І не хочу, щоб знала, але просто вже таке питання вже маю розказати. І, розумієте, що для людини, для якої це є кумир, богиня просто, я не знаю. Що для мене було, коли я дізналася, що Руслана, я просто зі штанів вискакувала, я не знала, як я маю це зробити, я маю попасти до неї в команду, я маю заволодіти її увагою на ці пару хвилин, які були нам виділені в кастингу. І просто для мене величезне щастя це, і, мабуть, величезніше щастя вже не буде в житті. А я після якогось ефіру тільки подивилася тебе на голосі і підходжу до Вероніки і кажу: подзвонила мені в скайпі. Та ти рулиш. А звідки я дзвонила? З Чикаго. Не з Бразилії, з Чикаго. А я навіть під час проєкту була в двох поїздках. В Чикаго я була після якогось ефіру і в Бразилії я була. І в нас були наради по скайпу, що ви собі думаєте? І я дзвонила по скайпу, з ними спілкувалася. Так, ми з ними спілкувалися. Привіт з Бразилії. Да. Про зміну тренера я, наприклад, дізналася, їдучи в автобусі вже на сам кастинг. Я, напевно, розуміла, що ця задача складна – потрапити до Руслани в команду. Потрібно показати себе і вокально, і енергетично. Треба тримати планку. Саша. Я пам'ятаю тільки величезне бажання потрапити на проект. Я їхав, як в останній раз. Я їхав, як в останній раз. Молодець! Молодець! А я пам'ятаю, розглядували красиво. Ми коли їхали безпосередньо на сам кастинг, ми розгадували не кросфорди, ми розгадували кросфорди, так. Кросфорди. Так непогано виходило, смішно. Леся, нам пишет к Руслане вопрос. Вы заставляли ребят выматываться по полной, выгоняли их петь под проливной дождь, меняли песню, постановку за день до эфира. И думали, что это немного жестковато. У нас не було варіантів, я не бавилася в жорстокість. Повірте, я така м'яка і компромісна людина, особливо останній місяць мене так навчив бути м'якою і компромісною. Дуже важливо було встигнути зробити те, чого від тебе ніхто не вимагав. Це було наше особисте рішення. Я з ними радилася, кажу, якщо ми на це йдемо, то йдемо. І буквально за п'ять, ми просто ускладнювали самі собі по дорозі завдання. От і все. Робили це спільно. Звичайно, вони хоча б мали можливість вночі відіспатися, я ще й по ночах працювала. Вони, бачачи, що я реально просто вже на ізнос, у них не було варіантів, вони по-людськи просто тягнулися за цим, бачачи, як одна людина вже помирає під мікрофонами.
розуміли, що ну, в них навіть і по-людськи немає варіантів відступити. Це була така, знаєте, боротьба за мистецтво. До речі, я Горбунову дуже вдячна, коли він сказав на фіналі, що ну, реально була боротьба за мистецтво, воно так і було. Ми боролися за те, що хор має бути хором. Ми не хотіли, щоб це був бек-вокал. Нам принципово були складні хорові аранжування. Ми ускладнювали собі завдання, ми робили такі аранжування на 15 чоловік, які навіть хор на 40 чоловік би подумав, чи таке співати. Тому що розкладка по голосам йшла настільки детальна, що іноді на один голос, на одну партію залишався один голос. А це нонсенс, це дуже важко. Фактично, тому в нас звучало дуже часто так, дуже плотно по-хоровому, що люди кажуть, о, така енергетика, так вставляє, воно так гарно. Тому що дуже йшло складне музичне завдання. І тут я хочу подякувати Івану Небесному, який допомагав мені робити ці хорові партитури. Це дуже відомий український композитор і мій друг з часів консерваторії, з яким я вчилася. Я хочу подякувати в тому числі моїм викладачам Ігору Циклінському. Це заслужений діяч мистецтв України, це один з найвідоміших, найавторитетніших хорових диригентів в Україні, який приїжджав за свої гроші і був тут з нами і працював з хором. Іноді навіть не було умов для цього. Тобто я хочу подякувати Івану Небесному, Ігору Циклінському і дуже хочу подякувати ще одній людині, яка допомагала в тому числі зробити все якнайкраще з музичної точки зору, це Василь Кондратюк. Це дуже сильний піаніст. Так само ми разом вчилися з консерваторії, він зараз в моїй групі, вже 15 років ми разом. Відповідно, величезна команда моя підключилася для того, щоб саме так музично все виглядало. І причому ми покидали всі свої справи, і повірте, коли ми сидимо цілу ніч до 7 ранку, і десь в 5 ранку народжується ідея, що сопрано мають співати не так, а так. А в 3 ранку Саша мені стоїть і думає, як мають ще тенори заспівати, а потім ще дзвонить в 7 ранку, Ростік, а ви ще таку ноту візьмете? До треба, до. Як не поставити? Я поставлю. Ростік такий чує, що мій Сашка може поставити, мій Саша теж тенор. І драматичний тенор, це дуже рідкий голос. І мої тенори, як побачили, що мій Саша ставить до 2-ї октави, та Ростік там з трусів вискакував, готувався півгодини, до, і він ставив це до. Це для музикантів дуже, повірте, це випробування. Ми їх брали на слабо. Ми з Сашкою брали хор на слабо, знаючи їх слабі місця, як музикантів, що їх це зачіпить, і вони нікуди не дінуться. Тобто тут не йшла на жорстокість праці, тут йшла... давайте собі в очі дивитися і робити музику так, як ми її дійсно хочемо робити. От і все. Ну, садомазохізно. Віночка написала. Хотіла сказати тобі... Ні, це я вже їй пишу. Русічка, поздравляю вас. Вчора, к сожалению, не успела. Іскренне радуюсь за хороших ребят і за тебя. Удачі, звісно, во всьому і далі. От, і Руся написала нам. Дякуємо, дякуємо. Ні, Ірка, рок-н-рол, супер, молодець. Шариш? Два вопроси. Сложно. Фінал без перебільшення. Напевно, саме перше і саме останнє. Так, перше. Квітка. Саме перше, квітка. Ми не знали, да, ми не знали. Нічого не знали. Нічого не знали. Нічого не розуміли. І фінал, звичайно, це було дуже складно. Емоційно. Во время съемок фінал був вже в прямому ефірі, да. Да? Технічні якісь казуси відбувалися, щось таке, може там, ну, завжди на прямих ефірах щось відбувається. У вас все йшло гарно? Я можу сказати, я вам нагадаю. Ви зараз будете вишуковувати, чи під вами сходи ламалися, чи щось. А я вам по-інакшому скажу. Як і в будь-якого хора, я не знаю, як в інших колективах. Ми, знаєте, як старалися, навіть як я їх вела по проекту, кажу, не дивіться направо і наліво. Вони постійно, в того хора таке, а ті так вдягнулися, а в них така пісня, ой, а в них така постановка, ой-ой-ой. Я їм заборонила. Ви знаєте, як іноді, вибачте за таке порівняння, іноді вдягають такі шторки, та коням вдягають штори, щоб вони чітко їхали по прямій. Оце я фактично хотіла їм вдягнути таке, сказала, не дивіться направо і наліво. Було таке? Було. Я їм сказала, вас абсолютно не хвилює, що, бо мене один раз Вінниця вибила з колії. Так як Вінниця заспівала саундтрек з «Мільйонер із трущоб», мене просто це повалило на підлогу. Мало того, що це в мене мав бути такий трек на альбомі моєму власному, я вже мовчу. Я от Сергію, солісту з Харківського, з Вінницького хору, просто хочу черговий раз сказати респект. І я хочу, щоб ви написали, йому це дуже буде приємно, бо цей чоловік подарував мені... Сергій Журавльов. Сергій Журавльов, він мені
Україні навіть оберіг подарував. Ви не знаєте цього. Він прийшов і на фіналі він спеціально оберіг подарував. Як, до речі, і Вінниця. Вінниця принесла ангелочка. Хтось з дівчат з Вінниці. І Сергій з Вінниці приніс. І дівчинка з харківського хору теж мені принесла оберіг. Тобто, от і Харків, і Вінниця просто принесли обереги мені особисто, щоб Львів переміг. Ну, на фіналі, на самому. І так я казала, вас абсолютно не цікавить, хто справа, хто зліва. Ідіть, будь ласка, по прямій, навіть і не думайте, в кого які там інші виступи. Але що, як в нашого хору, відповідаючи на запитання, у нас завжди були проблеми. Ми коли йшли на сцену, ми знали, що нас або ми постановку не всі до кінця добре знаємо, або ми десь можемо вокально, бо були складні вокальні навантаження. Тобто в нас йшла програма максимум. І ми, коли йшли на сцену, ми самі не знали ніколи, як ми заспіваємо. І от я виходжу, я свій погляд показую. Я виходжу, думаю, Боже милий, ну зберуться чи ні? Ну зроблять все по максимуму. Люди, завжди було чудо. Вони збирались по максимуму. Звідки це чудо ставалось, я не знаю. Ну вони завжди робили все так, принаймні, як хотіла я. Оце то унікальне, що я не можу вам передати. Я навіть не знаю, що таке під час концертів буває, бо нема такого завдання, нема такої концентрації, нема такої мобілізації. Вони якось так зростали, вони вже зісходили зі сцени, вже їх не можна було знайти. Я за кулісами кажу, де ви всі погнали? Я вже бігаю і шукаю, де вони всі. Вони всі побігли хто куди, хтось на вулицю, хтось там чай пити, ще щось. Но на сцені вони один в одного так вростали, і в мене. Ми так вростали один в одного. Якби там хтось мимо хотів пройти, о, він би не зміг. Між мною і хором ніхто би не зміг навіть пройти по сцені. Я вам говорю, оператор не зміг би пройти з камерою, я вам гарантую. І оператори не ходили між нами, вони довкола ходили. Ще хочеться сказати спасибо Руслані Писанке, тому що вона теж дуже сильно повлияла. Блін, як ми забули. Руся! Руся! Вона нас дуже добре настраювала перед виступленням. Мы собирались, она давала нам какие-то советы. Она весь проект была с нами. И она говорила, чтобы мы свою энергию попусту не растрачивали. И вот мы спокойно собирались, потом выходили, она выступали. Она нас просто тримала в тонусе, в правильном тонусе. Ще можна подякувати людині, яка взагалі залишилась за кадром. Це наш хореограф Таня Виборна. Ми передаємо великий привіт. І Коля Боченко. Так. Наш головний хореограф. Величезно йому дякую. Колі, дякую за всі постановки, але за останню особливо. Коля, як ніхто, я не хочу ображати інших хореографів, але Коля, як ніхто на цьому проєкті відчував, як поєднати хореографію з вокалом. Це велика специфіка. Ніколи танцюристи, ніколи хореографи не зважають на вокал. Вони знають закони танцю. І все. І їм треба, щоб танець видовищно виглядав. І постановка. Але Коля, він від початку себе навіть настроїв на це. Він спочатку знав, що тут не можна нахилятися, тому що тут їм треба співати. І в цьому плані от це все і створило вам враження, що величезна команда людей стала друзями, справжніми. Друзі, які стали сім'єю. Сім'я, яка стала одним цілим. Це набагато більше, ніж те, що просто називається музичним жанром хор. Набагато більше. І по великому рахунку чудо багатоголосного співу відбувається на енергетичному рівні. Ви спочатку стаєте оцим чудом на рівні енергетики, а тоді вже у вас зливаються голоси, не навпаки. Давайте заспіваємо, а вже потім якось склеїмося за кадром. Ніколи. Оце первинне. Ну давайте напоследок, как отметили победу? Была у вас возможность закатить какую-то вечеринку и отметить все вместе? Мы поехали на Майдан співати. Я скажу те, чого вони не знали. То, що вони не знали. Хто нас привітав? Ніна Митрофанівна прийшла в перемерку сама, бо ми такі були суеті, що ми навіть не встигли нормально підійти до журі. Журі було надзвичайне. Я серйозно говорю. І не тому, що там у нас було багато, 10 від них, але журі було надзвичайне, вони обґрунтовували ці десятки. Бо дуже часто на проєктах ставлять 10, а чому? А от так нам сподобалось, і все. Вони професійно обґрунтовували. Ніна Митрофанівна це більше робила на такому емоційному рівні, але турецькому я хочу окреме дякую сказати, бо ви не знаєте, ми зізвонювалися з турецьким, і турецький запропонував нам співпрацю. І ми можемо про це публічно говорити. І я можу сказати, що я погодилася з Михайлом Турецьким на співпрацю, і Руслана буде працювати з хором турецького. І ми можемо це сьогодні вже анонсувати. І я хочу подякувати турецькому, який підніс на величезний рівень в Україні
завдяки його коментарям в ефірі професійним, він дав можливість зараз професіоналам оживитися в хоровому мистецтві. І це величезний імпульс для хорового мистецтва в Україні. Саме його професійні коментарі. Це людина, яка по поличках розкладала все. Все і вся. І під його роздачу ми боялись попасти більше всього. Да. Ще дякуємо, що він, на щастя, зламав нам камертон шкляний на першій програмі. І в нас було бажання подарувати йому річ, яку я просто не встигла зробити. Михайло, ми хотіли подарити вам титановий камертон. Тепер ні, можна зламати. Тому я би від себе ще додала кілька речей, а я хочу, щоб ви всі сказали якісь резюме, можна ще, після чого я додам від себе. Ще дуже хочу висловити нашу спільну думку, я думаю, всі погодяться, і сказати величезне дякую Олександру Ксенофонтову, який завжди залишається поза кадром, але повірте, що він робить дуже велику роботу, без якої половини усього цього, що ми робили, воно просто не відбулося. Саша, ми тебе дуже любимо. Дякую за те, що ти з нами. Я хочу тебе підтримати. Це чи не один проект. От моя команда теж може підтвердити, що Саша часто навіть на мої особисті проекти говорить. Окей, добре, буде. А тут Сашка просто все кинув і сидів і колупався з кожної ноти. Чесно вам скажу. Це просто це в нашій сім'ї традиція. Ми обожнюємо хорове мистецтво. Ми з ним двоє хоровики, плюс моя мама. У мене вся сім'я – це хоровики. Я і Саша. Саша співав 3 роки в Львівському оперному театрі. І в нього хорова школа класична дуже сильна. Крім того, що я хоровий диригент, і моя Львівська консерваторія, все-таки люди, всі, хто хочуть поступати в Львівську консерваторію або на інші, в іншій консерваторії, поступайте на хоровий факультет, я вам раджу, і вокалісти, йдіть на хорове диригування. І плюс моя мама, яка закінчила, ті самі в нас з мамою одні ті самі викладачі по хоровому, Михайло Тилюк. Відзначте, бо він це людина, яка завжди залишалася за кадром, але це той спільний педагог, той хоровий диригент, який він викладає в спецучилищі львівському, але це є викладач, який вчив і мою маму, і мене. Мене він готував в консерваторію, завдяки йому я змогла після математичної школи, без муспедучилища, без середньої спеціальної освіти, одразу поступити в консерваторію в 16 років. Це був прецедент. В консерваторії не беруть ні в такому місці, ні після математичної школи. Ну що ж, время наше подошло к концу. Будемо закінчувати. Спасибо, що прийшли. Удачі. Резюме. Нема резюме. Ми хочемо поблагодарити, в принципі, всіх організаторів, всіх продюсерів, тому що це дуже великий... Продакшн, сістер продакшн. Дівчатам просто окремо. Там є ціла команда сістер продакшн, які не просто випахалися, просто от вони виклались по максимуму. Ми хочемо, щоб дівчата знали, і Марина, і Олена, і Наталя, всі дівчата, щоб знали, що ми дуже цінуємо так, як ви зробили цей проєкт, ви його винесли на плечах, і це дуже непростий був проєкт, дуже важкий. І канал 1+1 – величезний респект. А для особисто Олександра Ткаченко, а від себе хочу для музикантів все ж таки таке резюме. Давайте всі зробимо так, от хоровики, всі, хто хтось ховався за якимось іншими роботами, чи вийшли там, може, в інші жанри, вертайтеся в хорове мистецтво. Хори в Україні – це та фішка наша. Та наша екзотика, яка на світовому рівні буде котуватися. Не знаю, як ми як сольники прорвемося, це можуть бути індивідуальні випадки, але от як жанр, як хорове мистецтво, Україна у всьому світі котується. Коли в світі чують український хор, люди знімають шапку, повірте. Тому давайте розвивати хоровий жанр в Україні. Все. Дякую. Дякую.